Що ж, повертаємося до телемарафону. Для вас працює команда першого каналу Суспільного мовлення в студії Євгенія Гарков, Тетяна Журкова. Король Британії Чарльз III виступив з промовою вперше з моменту смерті королеви Єлизавети. Король підкреслив, його мати поклала все з життя служіння народу, і він має намір вчинити так само. Давайте послухаємо. I pay tribute to my mother's memory. Я віддаю шану пам'яті моєї матері. Я віддаю шану її життю, сповненому служінням. Я знаю, що її смерть засмутила багатьох з вас, і я сповна спільно з вами відчуваю втрату. Коли королева зайняла свій трон, весь світ порався з наслідками Другої світової війни. Весь світ жив за старими правилами. І за останні 70 років ми бачили, як наше суспільство стало суспільством різних культур та вірувань, і як наші інституції теж змінилися. Втім, ми бачили, як наш народ і більше сім'я народів. Я дуже пишаюся усіма їхніми досягненнями. Уся сім'я процвітала. Наші цінності залишалися і мають залишатися незмінними. Ну от як прощатимуться з королевою, дізнаємося в кореспондента Радіо Свобода в Лондоні, Олесь Ковач з нами на зв'язку. Олесь, я вас вітаю. От що, в принципі, зараз в ці години відбувається в Лондоні і як проходить в цілому підготовка, щоб ми мали уявлення якесь? Доброго вечора. Власне, у ці хвилини триває поминальна служба у найбільшому соборі Великої Британії – у соборі Святого Павла у Лондоні. Прем'єр-міністерка Ліз Трас виступила зі своєю доволі емоційною промовою щодо оцієї спадщини єлизаветинської ери, те, що вона визначила як 70 років правління, найдовші роки правління монархині у британській історії. І, власне, прем'єр-міністерка також наголосила на тому, що Британія крокує вперед, що новий король, король Карл III, колишній принц Чарльз, так само понесе вперед цю монархію уже в 21-му сторіччі, тому що монархія – це не є стала річ, це так само живий організм, який розвивається разом з часом, разом з суспільством. Олесь, а скажіть от про розвиток, так, монархії, хотілося б з вами поговорити. Як гадаєте, чи зміниться вона з приходом короля? Про що, власне, говорять експерти? Про що говорять видання? Які прогнози? Без жодних сумнівів, британська монархія зазнає, я б сказав, докорінних змін. Ще в свою бутність принцем Валійським Чарльз, а нині король Карл III, казав, що він виступатиме за те, аби серйозним чином обрізати кількість так званих членів королівської родини. Йдеться про те, що королівська родина – це офіс, там, де люди працюють. Годі казати, що вороття до, скажімо так, того, що було 50, навіть 60 років тому, коли були просто члени монаршої родини, які розрізали стрічки і, скажімо, надували собі щоки, король Карл III сказав, що до цього вороття не буде. Буде робоча атмосфера робочої компанії. І, зокрема, великим таким кроком, який він оголосив сьогодні під час його доволі емоційної так само промови, яка була записана у Бекінгемському палаці, було те, що він надав своєму старшому синові, принцу Уільяму, наступному спадкоємцю британської корони, титул принц Валійський, так само, як і його дружині Кейт, він надав титул принцеси Валійської, власне, якою і була, ми пам'ятаємо, мати обох принців, принцеса Діана. Тобто йдеться про те, що вже з перших кроків новий король показує, що зміни відбуватимуться і зміни неминучі. А що дає цей титул по факту? Цей титул по факту дає, якщо ми подивимось в британську історію, принц Валійський – це практично друга особа після короля. Годі казати, що це безпосередній спадкоємець престолу. Але водночас не йдеться про те, що цей спадкоємець, скажімо так, спостерігає зовні за тим, що робить батько і собі, скажімо так, спочиває на лаврах.
Принц Валійський – це величезна відповідальність. Це, так само, як я сказав, це робочий титул. Це, так би мовити, посада в оцьому офісі, який називається Британська королівська родина. А, Олесь, а скажіть, а як в цілому ставиться суспільство до от нового короля? Тому що я раніше бачив дані, що він не серед лідерів от симпатій британців. Чи так це зараз? Безумовно, до короля Карла III, колишнього принца Чарльза, можна ставитись якимось чином по-різному. Йдеться про те, що, звичайно, люди, які... Давайте візьмемо до уваги те, що переважна більшість населення Сполученого Королівства не знали жодного іншого монарха впродовж цілого свого життя, аніж королева Єлизавета II. Звісно, люди народжувались, люди жили і люди помирали під час правління монархині Єлизавети II. Відтак до Чарльза, до сина, який цілий час був принцем Валійським і, скажімо так, чекав на свій час на троні, а цей час наспів, коли йому вже 73 роки. І давайте, дай Боже йому здоров'я і довгих років життя, але давайте реально підходити оцей рекорд 70 років на престолі, 70 років активної роботи в ролі монарха, однієї з найбільших чи не найбільших монархій світу. Це, власне кажучи, вражає, і це людей налаштовує на певну оцінку того, хто прийде за цим монархом. І ясна річ, що син, скажімо так, старший син померлої монархині, принц Чарльз, нині король Карл III, ясна річ, що на ньому висить величезна відповідальність. І дехто, можливо, як ви слушно зауважили, дехто, можливо, скептично ставиться до цього, чи може він, скажімо, дати собі раду на цій посаді, дати собі раду так, аби його мати пишалась ним. Угу. Дуже дякую вам за змістовні відповіді. Олесь Ковач, кореспондент Радіо Свобода, був з нами на зв'язку з Лондона. А які очікування від правління короля Карла III і як королівська сім'я впливає на політику? Про це поговоримо з авторкою медійних проєктів про сучасні монархії та аристократичні родини. Це Сніжана Старовицька з нами на зв'язку. Сніжана, доброго вам вечора. А от ми зараз говорили з Олесем, він сказав, що будуть певні зміни такі, так, в монархії. А в медіа давно ширяться такі, от, знаєте, чутки про те, що нібито йде таке розхитування самої монархії, як так, системи. От чи можете ви погодитись, і як ви бачите ось це майбутнє монархії за Карла III? Даруйте, я не розчула останню вашу фразу. А як ви бачите от можливості зміни системи монархії за Карла III? І чи дійсно відбувається зараз спроба розхитування самої монархії? Букінгемський палац і взагалі британську королівську родину, оцю сталеву машину з нержавіючою сталі, дуже важко розхитати. І тому я абсолютно певна, що зміни, якщо і будуть, то лише поступово, повільно і надзвичайно виважено. Бо королівська родина Великої Британії наразі усіх на устах, у всього світу. І, звісно, епоха пішла разом з Єлизаветою II, і настала нова епоха принца Чарльза, колишнього принца Чарльза, а нині короля Великої Британії Чарльза III. І якою вона буде, як кажуть англійці, time will tell, тобто час покаже насправді. І тут можна робити різноманітні припущення, але те, як Чарльз справлявся із своїми королівськими обов'язками, не може не надихати інших. І це приклад старшого сина, це приклад спадкоємця, це людина-інтелектуал, це не просто принц, це людина, яка вміє знайти ключик до серця будь-якої іншої людини. І також я спостерігала за його візитами до багатьох країн світу, за його державними і за його державною і дипломатичною роботою. І можу сказати, що Британія
пишатиметься ним. І я впевнена, що у найближчі роки він передасть трон своєму синові, принцові Вільяму, тепер вже принцові Вельському Вільяму. Народ чекає, і Чарльз знає, чого чекає британський народ. Так, попередній співрозмовник, мій колега, правильно зауважив, що Чарльз не найпопулярніша особа серед членів британської королівської родини у Великій Британії. Найбільшу популярність мають Вільям і Кетрін, і на них будуть усі дивитися найближчим часом, і вони будуть перед прицілом медіа, а не Чарльз і його дружина, тепер вже королева консорт Каміла. А чому ви так вважаєте? Ну, тому що насправді Чарльз, от судячи з тих мемуарів, які я читав, він дуже хотів насправді корону отримати. А ви б не хотіли, коли б чекали стільки років, як Чарльз. Ми знаємо, до речі, таку історію з очікуванням на одруження, майже десятилітнім чеканням. Кейт Міддлтон на одруження з принцем Вільямом, за що її у народі прозвали «Waity Katie», тобто «Очікуюча Кейт». Так само можна сказати і про принца Чарльза. Він «Waity Charles», він чекав десятиліттями на цей трон. І тому, ну, я думаю, що йому треба дати насолодитися хоча б 2 або 3 роки правлінням Сполученим Королівством Великої Британії. А як от, якщо коротко, як гадаєте, як зміниться політика взагалі короля? Тому що Єлизавета, вона завжди дотримувалась от тої дипломатичної межі і того нейтралітету, так, який притаманний королівській родині, який має бути. А Чарльз, він не такий. От що ви думаєте про це? Справа в тому, що у королівському протоколі суворо прописане правило, тобто королі, принци і взагалі члени монаршої родини, вони не мають права висловлюватися політично або на політичні теми публічно. Але вони можуть дати зрозуміти про свою позицію за допомогою певних символічних жестів і дипломатичних заяв через комюніке Букінгемського палацу або Кларенс Гаус. Тобто тут треба вміти читати, перекладати з дипломатичної мови на людську. Дякую вам, Сніжана. Сніжана Старовицька, авторка медійних проєктів про сучасні монархії та аристократичні родини, була з нами на зв'язку. Обговорили родину королівську, так, майбутнє принца Чарльза або Карла III, так, як в перекладі, по суті, правильно на українську.